Обмежили доступ для заїзду до житлового масиву. Саме з такою проблемою до Челань звернувся чернівець Олександр Самсон. Говорить, ремонти добре, але не такі. Дуже добре, новий асфальт вирішили поставити. Ми дуже були раді, але до того моменту, коли дорогу сузили метра на 3, метра півтора теж убрали вдоль всієї дороги. Це єдиний в'їзд на спальний мікрорайон. Вот. И в зимнее время, сейчас еще ладно, сейчас все хорошо, дорога новая, но настанет зима, наступит это время, когда трактор здесь нагребет снега, как каждый год, и много лет я уже здесь живу. Вот. И проезд сузится он до полторы машины. За словами заступника мера Андрія Черненка, така асфальтна грижа необхідна для встановлення нових сучасних контейнерів. Тут будуть встановлені полузаглиблені контейнери, от такого типу, які вместо того, щоб розмістити 5 штук таких євроконтейнерів, буде один, який вміщує в себе 3 кубометри сміття. Таких буде на цьому виступі буде 3 таких контейнера. Це зроблено для цього, це адресна програма по місту. На думку ж деяких жителів мікрорайону, така побудова одного за рахунок іншого з часом, а саме взимку, створить значні незручності, а саме ставить під загрозу блокування єдиного під'їзду до будинку. Буде півтори колії і машини будуть постійно бок о бок ударятися, це буде аварійна ситуація. Не дай Бог, щось загориться тут, або не дай Бог, кому-то стане плохо, скора допомога і аварійні пожежні машини просто сюди не доберуться. У відповідь від мерії парирують, щоб за прибиранням території не переживали. На сьогоднішній день ви бачили, яка увага приділяється взимку на прочищення дорог, щоб десь біля бордюра. Тому казати, що там не буде прибрано, це нонсенс. Скоріше за все, повертати, як було, ніхто не буде. І замість частини дороги мешканці отримують новенькі контейнери. А невдоволеним чернівцям доведеться змиритись із асфальтною політикою влади.